Росія вважає безглуздими продовження переговорів про перспективи одночасної участі України в зоні вільної торгівлі з ЄС і Митним Союзом. Про це сьогодні заявив перший віце-прем'єр Федерації Ігор Шувалов за підсумками переговорів прем'єр-міністрів двох країн. Він наголосив, що українці хочуть знайти формат, який був би сумісний. Але Росія, за словами Шувалова, пропонувала варіанти співпраці з Митним Союзом, навіть із перехідним періодом. Україна ж угодою про зону вільної торгівлі з ЄС зв'язана. Я убежден, что при наличии желания с двух сторон, а такое желание есть, я в этом уверен, мы сможем найти и обсудить конструктивно все те вопросы, о которых мы сейчас говорим. Я предлагаю и нам с вами, и нашим коллегам, вице-премьерам, членам делегации, экспертам поговорить о юридических, организационных и экономических последствиях подписания Украиной соответствующего соглашения об ассоциированном членстве с Евросоюзом, а также о тех же самых возможностях и последствиях, которые связаны с членством в таможенном союзе и в будущем Евразийском экономическом союзе. Мы с вами эту тему не